Гермомішки та надувні матраци-ноші. Дніпровські бізнесмени виготовляють продукцію для наших захисників. Для виробництва виграли грант від програми «Варто» від Українського ветеранського фонду при Міністерстві у справах ветеранів. Дізнавалася, як розвиває свій бізнес та познайомилась із виробництвом необхідних гаджетів і знімальна група «Відкритого». До гранту, каже Віталій, разом з братом Сергієм починали бізнес із надувних матраців, тюбів та іншої продукції для відпочинку. Зараз його брат пішов захищати країну, а Віталій тут, у тилу, разом з командою виготовляють корисні речі для наших захисників. Розпочали виробництво цьогоріч у лютому. Ми вирішили поучаствувати, заповнили форму, потім все ці документальні моменти і прийняли участь і стали фіналістами. Отримали кошти на деяке обладнання, підшвейку, компресора, фени, тканину, ну, тобто там фурнітуру, ну, багато такого. Тобто все, що от в виробах. Все це обладнання, каже Віталій, незамінне у виготовленні матраців та гермомішків. Це зразок іде на 90 літрів, він виготовлений як рюкзак, тобто в нього такі шлейки ремні, він герметичний, всередині карман і йде на 60 літрів. Тобто все дуже якісно, прошито там в три етапи, нічого ніколи не підведе, не порветься, там нічого. Це такі для шевронів і маленькі такі додумали для позивного. Це надувні матраци, окопні. Є ще такий зразок, ми робимо, ну це ми будемо доробляти. Він з такими ручками, що можливо навіть його використовувати як ноші, якщо там потрібно. Запорука успішного виробництва – якісні матеріали, кропітка робота та увага до деталей. Спочатку команда робить заготівки до гермобаула. Далі кожну деталь обережно та щільно склеюють та ставлять під прес. Окремо до кожного гермобаула також виготовляють ремені, а потім їх кріплять на сам мішок. Це ремені для гермомішків. У них є дві стадії зборки. Стадія клієва зборка і швейка. Тут вже прошита, це готова річ майже. В фіналі це повинно виглядати ось так, вже з кольором. Це третя стадія. А які матеріали використовуєте? Які інструменти? ПВХ, плотний ПВХ, клей, капронові нитки. Залишається все це прошити. Прошиваємо надійно, подвійною строчкою. Майже фінальна стадія зборки. Це виглядає так. Це майже готовий вироб. Майже, тому що буде ще декоративна накладка зверху. Всю продукцію вже встигли протестити наші захисники у польових умовах. Залишились задоволені. Віталій зазначає, будуть нарощувати темпи виробництва, бо восени та взимку гермобаулів та матраців знадобиться більше. Головна мета – допомогти максимально хлопцям, чим зможемо. Тому тільки хлопців в пріоритет, і коли пацани телефонують, кажуть, Віталія є, я просто кажу, що потрібно, і все. Молоде виробництво чекає на замовлення. Більше про асортимент продукції за номером телефону. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».